Хто їде на підйомнику? Назарі. Вершиною Говерли на 1700 метрів. А нам туди підніматися на 20 метрів. Тому ми сюди з Казмєнщика добралися за 2 часа. Думаємо за 3 туди добратися. Ура! Я прийшла на Петрос і вижила. Жити можна і десь. Перші слова. Перша вершина, Тань. Привіт, ми на вершині добралися. Подивіться, який я мокрий. Зайшли від Казмєнщика за 3,5 години. Ми це зробили. Сили мало.
Ну, ковбаса є, Ми на висоті 1300 метрів на перевалі. Видно Петрус і Наговерло. Будемо ночувати на вершині. Назарі, де будеш ночувати? На якій горі? Восьма година ранку, збір туристів. Так, погода портиться, прийдеться спускатися. Вчора було сонечко 4 дні підряд, а сьогодні вже все. Тому ми будемо збиратися.